Індекс споживчих настроїв українців суттєво погіршився. Він склав 54,7, що на 10,4 пункти менше, ніж попереднього місяця. Це пов'язане з загостренням військових дій на Донбасі та руйнуванням промислової інфраструктури регіону. Найбільше на 18 пунктів знизився індекс економічних очікувань на найближчий рік. Найменше індекс споживчих настроїв погіршився у громадян з низькими доходами і старшого віку. Найбільше у молодих і більш заможних громадян, а також у великих містах. Сильніше індекс споживчих настроїв знизився на заході, півдні та у центрі України. За словами фахівців, ці показники наблизились до найнижчого рівня, починаючи з 2009 року. У звіті зазначається, що в останні місяці споживчий оптимізм знаходиться під впливом ситуації на сході країни і стабільності на валютному ринку. Далі ці два фактори будуть зберігати свій вплив, але до них додадуться очікування щодо стабільності енерго- і теплопостачання взимку.